Грали у доджбол, регбі 5, флорбол, корфбол та корнхолу. У Хмельницькому відбувся спортивний фестиваль для школярів. Діти спробували себе у різних ігрових видах спорту. Мені найбільше сподобалося як і регбі, так і флорбол. Я флорбол граю з дитинства і мені це подобається. Мені подобалось флорбол, бо було прикольно клюшкою водити і забивати голи. Я би, напевно, хотіла ще раз пограти вибивало, можна сказати, тому що воно мені дуже сподобалось і хотіла би продовжувати займатися цим спортом. На цих змаганнях найбільше подобається флорбол. Він цікавий і досить нелегкий. Там треба використовувати увагу і треба не прогавити момент, бо буде не дуже добре. Мета фестивалю – популяризація не всім відомих спортивних ігор. Ці види спорту, вони не сильно розвинуті, але вони дають змогу кожній людині потрапити до великого спорту. Найбільшу аудиторію зібрав доджбол, адже ця гра найпростіша і багато хто грав у неї на вулицях. М'ячі у нас м'ягенькі, тобто навіть якщо в голову м'яч потрапляє, він не наносить ніякого струсу, він не наносить ніякої травми, це все добре працює. Треба вибити всіх гравців суперника і тоді ви перемагаєте. Не можна заходити за лінії, не можна кидати в голову, якщо ти спіймав м'яч, то ти не виходиш. Там є дуже багато різних правил, але для школярів ми все полегшуємо, робимо просто, якщо в тебе влучили, ти вибуваєш. Не менш цікавим виявився і флорбол. Все через легкість правил та позитивному настрою. Флорбол – це є динамічна, цікава гра, гендерно рівна, де хлопчики і дівчатка 5-6 класів будуть в однакових умовах за допомогою майданчика, окресленого бортиками, виборювати перемогу, хто з них найсильніший і найкращий. Гра полягає у тому, що з ключкою і м'ячиком потрібно завести м'яч або забити у ворота суперника. Організатори кажуть, головне, що усі запропоновані види спорту не потребують професійних навичок, аби брати участь у змаганнях. Тому що вони тільки-тільки розвиваються в нашій країні, то кожен може доторкнутися до цього. На Хмельниччині популяризують такі види спорту з вересня. Як кажуть представники спортивної організації, важливо зацікавлювати дітей до такої діяльності, адже саме завдяки новому поколінню непопулярні ігрові види спорту вийдуть на новий рівень розвитку. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».